Під хвороби легень чи кишково-шлункового тракту часто маскується серйозне генетичне захворювання – муковісцидоз. Щоб поставити правильний діагноз, нерідко лікарі витрачають місяці, а інколи навіть роки. Батьки дітей, хворих на цю недугу, кажуть, після підтвердження діагнозу щомісяця потрібне дороговартісне лікування. Власних коштів на місяць потрібно 50-100 тисяч на двох дітей. Щоб їх забезпечити медикаментозно гіперкалорійною їжею, це щомісячно. 50-100 тисяч. А якщо лягти ще у стаціонар, потрібно ще раз стільки. Особливо це стосується препаратів супроводу, які батьки повинні купувати за власні кошти. Допомогу виділяють із місцевих чи обласних бюджетів. Хуцька райрада вже виділила 74 тисячі гривень, а за кошти обласного бюджету закупили медпрепарати. Батьки, які до мене вони приходять, вони дуже емоційні. Я стараюся їм пояснити. Розумієте, має бути взаємопорозуміння між батьками і можливостями нас, як лікарів. Тобто мається на увазі фінансування. Ми стараємося максимально, що ми можемо зробити. Ми тільки можемо подякувати обласному бюджету, тому що, наприклад, іменно оце на панкреатин 25 тисяч, 110 тисяч одиниць, ми його отримали, я вже його продавала. Ми отримали 240 упаковок пульмозиму, і сьогодні мені сказали ще радісну новину, що ми отримали ще 220 вчора упаковок, і я думаю, що я вам роздам. Головна проблема лікування та реабілітації – відсутність необхідного фінансування. Батьки хворих дітей сподіваються, завдяки медичній реформі з'являться нові можливості та шляхи забезпечення хворих. Програми розраховані на багато-багато років, а іноді і на все життя тої дитини. Тому, я думаю, лише спільно. І крім того, ми зараз вступили в активну фазу реформування, коли дуже важливо зберегти все хороше, котре було в нас, і надбати нові шляхи фінансування для медикаментозного забезпечення. Фактично, у кожної 20-ї людини є ген муковісцидозу. Якщо цей ген у обох батьків, дитина народжується з цим захворюванням. Наразі на Закарпатті 19 дітей з діагнозом муковісцидоз. Найменшому пацієнту всього 8 місяців, найстаршому – 15 років. Ще у 4 дітей діагноз ще остаточно не підтверджений. Захворювання фактично невиліковне, але при правильному лікуванні хворий може жити повноцінним життям.